Вітаю вас на своєму красивому каналі, і сьогодні ми робимо з вами образ Марії Антуанетти. Жартуємо. Nice. Сьогодні ми поговоримо з вами про Cut Crease, зробимо його разом. А я так виглядаю, тому що накрутила волосся, і щоб воно не заважало і не розкрутилося раніше, ніж мені потрібно, я його просто зібрала догори і вийшла така собі зачіска. Мені навіть дуже подобається. Є тут щось таке з 80-х чи 90-х, така прям Брідні Спірс у школьні роки. Я буду сьогодні використовувати ось таку палеточку від Visi Art. Тут є всі кольори веселки і навіть більше. Що таке Cut Crease? Cut Crease – це, як дословний переклад, вирізана повіка, підкреслена повіка, якщо вам так зрозуміліше. Тобто ми якимось кольором чітко виділяємо якусь зону на нашій повіці. Cut Crease можна робити ось так і залишати тут негативний простір, але ми не любимо негатив, тому сьогодні буду робити такий класичний Cut Crease десь до серединки ока, і далі сам Cut Crease буде переходити в якийсь колір. Я ще не впевнена, які самі кольори ми сьогодні будемо використовувати. Cut Crease роблять зараз навіть ось тут на нижній повіці, таким як головастиком. Звичайно, можна фантазувати і робити собі хоч хмаринку, хоч серденько, хоч Cut Crease продовжувати ось так і прям навколо малювати щось кольорове. Головне якось надати форми чіткої на повіці. Cut Crease – це просто чудова ідея, якщо ви хочете поєднати в макіяжі непоєднуємо те, що не можна поєднати. Наприклад, зелений і червоний. Якщо ви будете їх разом тушувати, то це буде просто болото. А за допомогою Cut Crease можна зробити ось так зелений, а потім нанести червоний. І за рахунок цієї чіткої межі вони не будуть поєднуватися і буде гарно. Я, до речі, сьогодні знову нанесла цю базу Hydro від Milk. Спочатку нанесла зволожуючий крем, трошки зачекала, поки він вбереться в шкіру. І потім нанесла таких два добреньких натискання цього праймеру, щоб максимально розподілити все на обличчя. Почекала, поки він трохи схопиться, до речі, він не був таким прям клейким. Нанесла, як завжди, свою улюблену тональну основу Cut Crease HD камуфляж, тому що шкіра у мене жирна і дуже швидко ось тут з носа просто спливає в декольте. Я вам потім дозніму таким крупним планом, що відбувається з моєю шкірою. Вона дуже суха на вигляд. За рахунок цього крему зволожуючого, що я нанесла під тональну основу, я не відчуваю вже тієї сухості, як минулого разу, але шкіра все ще виглядає. Давайте я підійду, але я не знаю, тут зараз, мабуть, не буде видно. Я потім дозніму як в макро, і якщо не забуду, ставлю вам. Але я ось так, коли роблю, я вся покриваюся маленькими-маленькими зморшечками, тобто така максимально суха шкіра. Але сьогодні я посиджу з основою 5, можливо, 6 годин і подивимося, що трапиться з моїм обличчям. Чи варто воно того, ця сухість на обличчі, можливо, для фотосесії чи весілля можна буде використовувати. Звичайно, будемо ще тестувати, буду наносити іншу тональну основу. Потім спробую ще з цією ж тональною основою зафіксувати все спреєм. Можливо, шкіра залишиться сухою, але тут верхній шар буде виглядати більш живим. Треба пробувати багато різних комбінацій, і я думаю, що в мене вийде. А тепер давайте не відволікатися і робити макіяж. Будь-який Cut Crease, да, і будь-який макіяж у цілому, потрібно починати з вибудовування форми. Тобто нам потрібно побудувати ось так форму, котру ми хочемо бачити в кінці. Можна закладати кругленьку, як пелюсточку,
можна ось так просто, як я казала, якщо ви будете робити тут негативний простір, як в моєму синьому макіяжі. Ось то, до речі, теж був каткріз. Каткріз можна робити за допомогою олівця, розтушовувачі, чи просто наносити тіні, а потім консилером, чи базою, чимось світлим. Навпаки, так? Тобто можна темним малювати, і каткріз буде просто те, що ви не замалювали, а можна замалювати все, що вам там потрібно було, форму побудувати, і каткріз робити вже консилером. Ми будемо робити так, тому що з олівцем ми вже працювали, і такий класичний каткріз саме так і робиться. Будується форма, а потім вирізається повіка. Поїхали. Я хочу зробити такий жовто-зелений перехід, а каткріз будемо робити біло-помаранчевий. Я думаю, буде гарно, і такі кольори також, котрі між собою не дуже гарно тушуються, але за рахунок каткрісу буде виглядати гарно, я сподіваюся. Я підсіла до вас трошки ближче, пустим пензликом ще ось тут підрівняю основу. Вона тут максимально зараз суха. Тому що я також нанесла просто тональний крем Катріс, і він вже схопився, підсох, і шкіра така вже сухенька. Я, напевно, почну працювати саме маленьким пензликом, бо ці тіні, вони такі дуже капризні. Все-таки нанесу базу під тіні від Urban Decay, тому що воно дуже сухі повіки, і просто нічого не лягає. Так, сподіваюся, що зараз буде краще. Так. Тепер наношу такий салатний колір. Тепер ще насиченіший зелений. Я роблю форму пелюсточки, як ви вже зрозуміли. І одразу трошки підтушовую межу. Тіні трохи сипляться. Так як я хочу зробити тут біло-помаранчевий, нам потрібен ось тут якийсь колір, який однаково буде добре тушуватися з зеленим і з помаранчевим. Можливо, для вас це трошки складно, якщо ви не розумієте принцип роботи кольорового кола, але скоро я зніму про це відео. Зараз спробуйте подумати, який колір ми будемо використовувати. Даю вам 10 секунд. Коричневий. Тож затемнюю цей куточок коричневим. Набираю з палетки Beauty Bay J, це відтіночок Capricorn. І вже в сотий раз вам кажу, що будь-яка палетка Beauty Bay краща навіть за Visi Art, котрий коштує просто зараз 85 євро, якщо не помиляюся, ця палеточка. І тепер просто нам потрібно це розташувати. Набираю ще на цей пензлик зелений попередній. Бо тіні Visi Art, то не ті тіні, котрі хочуть поміж собою змішуватися, тушуватися, це пігмент більш. В дзеркалі майже вже не бачите межі, але я бачу, що в дзеркалі, котре трошки подалі, я бачу цей перехід, тому з цієї ж палетки беру трішки світліший колір коричневий, називається Нефертіті. Трошечки-трошечки набираю. І роблю грязюку. Окей, це не було хорошою ідеєю поєднувати
тіні від Візард з тінями від Б'юті Бей. Окей, можливо, там ще щось залипло. Але, ну, трохи врятувала ситуацію розтушовочка. І тут ще буде стрілка, вії, і воно буде трохи краще виглядати. Не купляйте цей дорогущий Бізіарт, коли ви можете купити на знижках палетку від Beauty Bay, ось таку величезну, просто за 300 гривень, а не за 3000. Я буду робити каткріз. Круто, ще й носик відпав від цієї бази Пілуїс. У нас з нею щось не задається. У мене база від Пілуїс, але не фарба, а саме база, і бази вони не фіксуються, тому може все скочуватися. Я просто купила, мені тепер потрібно її використовувати. Якщо ви хочете саме Пілуїс спробувати, купляйте саме фарбу, вона фіксується і дуже добре для каткріз підходить. А я ось обережно тоненьким пензликом буду зараз малювати цією базою. Сподіваюсь, що воно ще й не скатається в придачу до цієї грязюки, що в мене в куточку вийшла. Тобто для каткріз можна використовувати що завгодно, що просто світлого кольору. Тон, консилер, ось такі бази, фарби і тому подібне. Найпростіший спосіб, такий класичний, зробити каткріз, зрозуміти, докуди вам потрібно його малювати, це зробити таку цяточку тут і зробити ось так. І він відштамповується саме там, де вам потрібно його закінчити. Десь ось тут. Забула сказати, що каткріз може бути ще і ось такий, просто на середині ока. А тут і тут буде щось інше, без оцих таких чітких ліній. У внутрішньому куточку вже на ваше побажання, як хочете ви його малювати. Хочете донизу, хочете до кінця, хочете догори, тут трохи піднімаєте. Просто експериментуйте. Вам ніхто не скаже, що роби ось так, тобі буде гарно, тому що ми всі настільки різні і настільки все індивідуально. Також смак грає тут велику роль. Тому я малюю ось так десь. Оп. І отут все зафарбовую світлим кольором. Головне – зробити чітку лінію. Якщо у вас є білий олівець, можете підчитерити і зробити лінію білим олівцем, а далі вже розташовувати чим завгодно – консилером, базою і тому подібне. Доводжу десь до сюди. Так. І ось цю межу треба розташувати. Але обережно. Так, зараз я, щоб в мене тут нічого не поскатувалося ще. Бачите, наскільки воно таке рухливе і не фіксується? Ще ось так пальцем. От воно. Я пройшлась тут пальцем трохи, і ось воно залишилося на пальці. Я так пальчиком прямо тут межу і підтушовую. І зараз це виглядає ось так. Тепер сюди можна наносити все, що завгодно. Від якихось просто сріблястих тіней до шимерів, чи навіть просто матових кольорових. Я буду наносити саме матові кольорові тіні. Почну з білого, щоб просто закріпити цю тупу базу. Ви бачите, зараз все так монохромно, монотонно.
жовтий, такий зелененький, темно-зелений, воно так дуже нудно виглядає. Нічого особливого по фарбам, по кольорам. Тепер, коли ми тут закріпили це не пойми що, блін, ну мій пензлик трохи завеликий, але що є, то є зараз. Набираю тепер помаранчевий і наношу. Це ось помаранчевий від Visi Art, професійний бренд дорогущої косметики. Давайте візьмемо помаранчевий з палетки Jade від Beauty Bay. Ось цей помаранчевий, він тут називається Down. Низ є ще Space Jam. Давайте почнемо з Down. Просто подивіться на цю пігментацію. І вони просто в рази дешевше коштують. Я ще наберу трошки Space Jam, цей оранжевий, трохи потемніше, пояскравіше. Це різниця, так? Повернуся до білого. Тобто ми тепер можемо робити що завгодно, просто не чіпати цю чітку лінію. Звичайно, каткріз можна було підняти і вище, і трошки нижче зробити. Повернуся тут до коричневого. І підтушовую тут межу між помаранчевим, коричневим, зеленим. Якщо б тут цей жовтий був трошки яскравішим, було б ще краще. Так, нижню повіку трошки затемнюю. Тепер мені, звичайно, потрібна стрілочка. Малюю тоненьку, щоб потім приклеїти вії. Хвостик тут роблю подовше, щоб трохи приховати нашу грязючку. Так, нам потрібно дивитися прямо. Тим, у кого трошки нависла повіка, тим паче, тільки прямо. І поєднуємо хвостик з тілом стрілочки. Оп, і бачимо ось тут нашу сходинку. Це коли хтось каже, що в мене не нависла повіка. Нависла. Якщо б була не нависла, то не було б цієї сходинки. Замальовую хвостик. Тепер можна залишити і так, тому що коли ви відкриєте око, ця стрілочка буде така єдина, ціла. Але коли ви будете дивитися донизу, цю сходинку буде помітно. Мені вона навіть подобається, але давайте тут її трохи так згладимо. Трохи все одно її буде помітно, якщо я прикрию око, але мені дуже подобається ця сходиночка, я не знаю. Профарбовую вії, це тестер туші Man Eater від Tarte. Через те, що жовтий тут не такий яскравий, як би мені хотілося, ця межа не настільки чітка, не настільки контрастна, так, між жовтим та білим.
Тобто можна її чимось навіть підкреслити, якимось сяючим лайнером, білим лайнером, чим завгодно. Також можна трохи затемнити ось тут, тому що між катрісом і основним кольором, формою, так, повинен бути контраст. Давайте я просто візьму ось такий тоненький пензлик, набираю на нього ось цей темно-зелений з палетки Beauty Bay Urzy під назвою Ivy. І обережно ось тут цей контур поглиблюю. Тепер підтушовую. Додам ось тут у куточок ока акцент яскравим рожевим. Можливо, це трошки врятує ситуацію, тому що, чесно кажучи, я щось не дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Чому рожевим? Тому що він такий комплементарний до зеленого. Сюди трошки такого червоно-помаранчевого теж додам, щоб вони перекликалися один з одним. Я без внутрішнього куточка відчуваю себе трошки голою просто. І після цього макіяжу я, напевно, вирішила, що більше ніколи не хочу використовувати цю палетку. Напевно, за більш ніж 10 років я ще не досягла тієї майстерності, щоб працювати цими професійними пігментами. Я беру ще цей хайлайтер і трошки підтушовую тут межу, пом'якшую перехід. Це чистий пензлик, трохи просто хайлайтера на ньому. І зараз зроблю друге око, ми будемо клеїти вії, зробимо губи і трошки поговоримо. І ось так я до вас повертаюся, я закінчила макіяж, все-таки додала манесенький внутрішній куточок, наклеїла вії, напевно давненько в мене вже таких великих не було. І губи зробила коричневим олівцем, розташувала і додала помаранчеві тіні, ті ж, які ми використовували на очах. Мені дуже подобається, як зараз виглядає моя зачіска, але я хочу її розпустити. Тому давайте, якщо зараз в мене буде негарно, щось не так, як я собі уявляла, то ми просто повернемося до цього варіанту. Що ж, виглядає начебто непогано, але з зібраним волоссям мені подобалося більше. Тож, я сподіваюся, що я змогла вам пояснити, що таке кат-кріс і як його робити. Якщо ні, давайте знімемо ще одне відео і, можливо, тоді я вже зможу якось краще пояснити. І на початку відео я завжди забуваю попросити нових глядачів підписатися на мій канал. Тому я роблю це зараз. Будь ласочка, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, поставте вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам сьогоднішній макіяж, чи зрозуміло було те, що я пояснювала. Від себе скажу, що я задоволена макіяжем десь на 80%. Тобто, наче і непогано, але тут трошки грязновато вийшло через те, що тіні не хотіли тушуватися. І, напевно, мені ще дуже незвично, що макіяж повністю матовий. Хочеться ще зробити такий схожий макіяж, тільки палеткою від Beauty Bay. Я сподіваюся, що вийде трошки більш чисто, такий як макіяж в кольорах манго. Я думаю, буде смачно красиво. Щодо шкіри і бази під макіяж, ось тут в мене така проблемка, так дуже швидко жирніє шкіра, і ось тут скатується тональна основа. Ну, вона тут і якось скаталася, але можливо, що тут також не просихає база так, як треба. Потрібно прямо ось так, можливо, тримати і чекати, поки база зафіксується, я не знаю.
Зараз ставлю, як виглядає шкіра з цим праймером. Так, відео я знімаю з руки, тому вибачайте, якщо буду трошки занадто сильно тремтіти. Давайте я приближу. І ось так сидить тональна основа. Я не знаю, чи ви бачите, все дуже сухе. І тон лежить начебто поверх шкіри. Ось тут добре бачите зараз. Тож я не знаю, що сказати щодо цієї бази, треба ще тестувати, але навіть поверх зволожуючого крему вона ось така. З плюсів поки що я, звісно, сяю, але це сяйво, це просто від світла, і шкіра досі не жирна. Я роблю цей макіяж трошки більше, ніж годину, напевно, і зараз піду за комп'ютер, тому в мене буде час, я не буду зараз змивати макіяж, і через 5 годинок, можливо, запишу апдейт, якщо спам'ятаю, а якщо ні, то просто допишу, як воно все було і як виглядало. Дознімаю відео вже через 6 годин, вже ніч, майже 3 година. Тут в мене залишилися сліди від окулярів, тому що я їх завжди ношу. І очі я змила тільки ось тут міцелярною водою. Що ми бачимо на нашому обличчі? Що тональний провалився в пори. Якось цікаво дуже. Я не знаю, чи бачите ви мене зараз. Так, бачите? Давайте я ввімкну яскравішу лампу. Тут зелене, рожеве. Я коли макіяж робила, трошки пообсипалася, але я це не стирала, щоб не переносити тон. Вон тут щось хлоп'є. Тут скатано, ну тут завжди скатано. Ось тут зверніть увагу, як він ось підзалипає. Що я можу сказати? Так, так, я виключу світло, бо вже спати хочу, і воно мені заяскраве. Що я хочу сказати, що тональна основа тримається довше. Але з самого першого моменту просто нанесення виглядає це не дуже добре. Я буду ще тестувати, але я все ще не задоволена. Але я все ще не задоволена цією базою. Добраніч. І на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! So I just wanna know if I should keep your number.